Всім доброго дня, шановні члени Кабінету міністрів України, шановні представники засобів масової інформації, керівництво Державної аудиторської служби, Державної фіскальної служби, Фонду державного майна і керівники найбільших державних компаній. Ми сьогодні будемо проводити відкрите засідання Кабінету міністрів України з цією метою, щоб заслухати інформацію Міністерства економіки, Державної аудиторської служби, Фонду державного майна, Державної фіскальної служби з приводу виконання мого доручення про перевірку всіх найбільших українських державних компаній. Мета цієї перевірки – це навести лад в українських державних компаніях, з'ясувати, хто працює ефективно, хто працює неефективно. Я хотів би, щоб всі керівники державних компаній були готові відповідати на запитання контролюючих органів і членів Кабінету міністрів України. За результатами розгляду цього питання ми будемо приймати рішення про те, як далі будуть працювати ці державні компанії і саме основне, з ким ці державні компанії будуть працювати. Так як Кабінет міністрів України прийняв декілька місяців тому рішення про те, що керівництво державних компаній повинно призначатись незалежним номінаційним комітетом, ми кардинально змінили систему оплати праці для працівників державних компаній, ми зобов'язали всі державні компанії найняти міжнародний аудит для того, щоб підтвердити фінансову звітність. Ми зобов'язали всі державні компанії допустити Державну аудиторську службу до проведення ревізій.